Середа, 19 червня. В ефірі програма «Цей день» в студії Олег Ендріксон. Вітаю вас. Середина робочого тижня відзначилась такими подіями. Сусіди-рятівники. Саме страшне було, коли ми уговорювали дітей, вони хотіли просто виприяти. На пожежі в будинку по вулиці Невській сусіди врятували трьох дітей. Немає води, немає проїзду. У когось немає там 3 дні, 5 днів. Мешканці Новопілля через проблеми із водопостачанням перекрили трасу на Дніпро. Шанс обрати парламент. Ніяких там більше посвідчень, ніяких довідок. 21 липня переселенці зможуть проголосувати, втім, лише за партійними списками. Сьогодні на вулиці Невській, що у Покровському районі, загорівся балкон на 2-му поверсі 4-поверхівки. У квартирі, де виникла пожежа, знаходились 3 дітей без батьків. Ще до приїзду МНСників їх з полум'я врятували самі мешканці цього будинку. Костянтин мешкає у будинку номер 8 по вулиці Невській. Сьогодні об 11:30 тут загорівся балкон у квартирі на 2-му поверсі. Чоловік каже, усі сусіди діяли швидко. У критичній ситуації не розгубилися. Швидко з'явилося одеяло. Саме страшне було, коли ми уговорювали дітей, вони хотіли просто випрыгнути. Вони стояли на подоконнике, і ми їх уговорювали. Перший пригнув мальчик, а потім рядышком. Женщина з цього дому кричала: «Дівчатки, пригають, дівчатки!» Ну, вони пригнули вдвоєм. Рішучі дії мешканців будинку, вочевидь, зберегли дитяче життя. Нині брат і 2 сестрички у 8-й лікарні з ознаками шоку. У хлопчини вивих суглобу. Коли на місце події прибули рятувальники, діти вже були у повній безпеці. Де на той час були батьки, сусідам невідомо. Тільки прийшла, тут уже стояла машина пожежна, так. Да. И скорая стояла. Дети – это всегда и радость, и опасность одновременно. Ліквідовували пожежу вогнеборці 3 пожежно-рятувальних частин. Площа пожежі склала 30 квадратних метрів. Вогонь пошкодив балкон на 2-му поверсі, також балкон на 3-му поверсі та домашнє майно в квартирі на 2-му поверсі. Причина пожежі встановлюється. Гасили пожежу 12 рятувальників та 5 одиниць техніки. Повністю ліквідували загоряння опівдні. Валерій Кожухар, Борис Торохтій. Цей день. Вдень на об'їзній дорозі неподалік супермаркету мотоцикліст на швидкості залетів під фуру. Чоловік загинув на місці. Що призвело до аварії, будуть з'ясовувати поліцейські. За словами свідків, мотоцикліст їхав по об'їзній зі сторони автовокзалу та не побачив перед собою фуру. Влетів у неї та розбився насмерть. Тіло водія та мотоцикл опинилися під фурою. Навколо натовп перехожих, кажуть, одразу й не зрозуміли, що сталося. Мотоцикліст, розповідають, їхав на вкрай високій швидкості. Ну, я заходив оттуда, ну, бачив, як він їде. Потім зайшов за кусти, слышу звук, ну, вихожу, а він вже врізався. Ну, тобто, дуже швидко їхав. Правоохоронці огородили місце аварії. Аби дістати тіло загиблого, вантажівку доведеться піднімати спецтехнікою. Олександр Крамушка, Олег Каплій. Цей день. Куди поділася вода? Відповіді на це питання вже кілька днів не можуть знайти мешканці Новопілля. У селі проблеми з водопостачанням. З вимогою повернути воду до будинків люди сьогодні вийшли на трасу. Подробиці далі. Ось його, гляньте. Шипить. Звуки є, води нету. Отак ми і живемо. Жителі Новопілля потерпають без води. На дворі спека, а в крані пусто. Така проблема, кажуть, допікає ще з весни. Не знаю, я скільки вже мамка тут живе, я до неї, вона вже так плохо себе чувствує. Місяця 3. Я приїжджаю, то чуть-чуть, от я набираю, стараюсь водичку їй. А так в основному нету води. Покупати її я не можу. Я її везу до себе в село і купаю мамку. Отак живемо. Протягом останніх днів воду у селі не дають навіть за графіком. Щоб привернути увагу до проблеми, люди пішли на крайній захід. Сьогодні зранку перекрили трасу. У когось немає там 3 дні, 5 днів, комусь дають по графіку. Графік не дотримується. Наша сільська рада, вона саботує проблему вирішення водопостачання. У нас йдуть жаркі дні, у нас немає води, вони не вирішують. План дій нам їх невідомий. Учасники акції кажуть, село зневоднене через новий водогін. Нам взимку вони замінили водогон.
по якому не надали документацію. Ми тільки два дні тому отримали документацію, з яких з перших двох листів ми бачимо, що це саботаж. Це документація заднім числом. У нас була труба 300 мм, стала 100 мм. Металева. Металева була 300, стала 100 пластикова. Нам зменшили об'єм в 11 раз. Постає під час зустрічі на трасі і питання заборгованості. Ми вже їздили до представників водоканалу, ми їздили на прийом до Маркова, мешканці. Це було 3-4 червня. Нам було сказано, що в нас досталь води, ви можете брати воду, тільки заплатіть нам борги. Наша місцева громада за керівництво нашого сільського голови заборгувала трьома підприємствами 1,9 мільйонів гривень. Як вони будуть віддавати, ми не знаємо. Вони кажуть, що це не їхні борги, вони не будуть віддавати, борги наростають. Щоб прояснити ситуацію, наша знімальна група їде до місцевої сільської ради. Перше, що кидається у вічі – місцевий інформаційний стенд. Теми оголошень красномовні. Сільський голова нам нужен. Як нам перше це? Ну, зараз немає. А коли він буде? Ну, він на території, я не знаю, угу. Коли він буде. А ніяк з ним зв'язатися не можна? Дзвонили, телефон відключений. Тим часом відключений не лише телефон у сільського голови. В режимі офлайн – екрани у приміщенні сільської ради. Наша знімальна група залишається на зв'язку з новопільцями. Олег Гендриксон, Артемій Мельник. Цей день. Сьогодні відбулося чергове судове засідання у резонансній справі Аміни Менго. У процесі розгляду допитали представницю органів усиновлення Центрального міського райвиконкому. Відповідаючи на запитання, Ірина Чуйко зазначала, у родині на момент зникнення дівчинки перебувало 5 прийомних дітей. Втрата однієї дитини позбавляла сім'ю статусу дитячого будинку сімейного типу, а це означає зменшення обсягу державних виплат та інших соціальних пільг. Прозвучала на судовому засіданні інформація про подальшу долю інших дітей у цій родині, в тому числі біологічних. Рідні діти Михайло і Леонід проживають разом з дідусем і бабусею в Саксаганському районі. Згідно ухвали суду Центральної міської районної міської ради від 14 лютого 2018 року, троє прийомних братів з однієї родини виховуються в іншій прийомній родині на території Дніпропетровської області, а Тимур усиновлений. Менше як 76 тисяч громадян з непідконтрольних районів Донбасу та Криму взяли участь у другому турі президентських виборів. Такі дані з Держреєстру виборців. Проголосувало всього 6% від загальної кількості зареєстрованих в країні повнолітніх ВПО. Чи готові внутрішньопереміщені особи до більшої активності 21 липня на парламентських виборах? Лариса Сидоренко від початку бойових дій на Донеччині проживає і працює у Кривому Розі. У реєстрі виборців її персональні дані є, бо має прописку в Макіївці. Тож сьогодні у відділі реєстру виборців Саксаганського району за кілька хвилин отримала підтвердження права голосувати на найближчій дільниці. Якщо у тебе прописка є, ти можеш проголосувати. Для цього, як ви бачили, треба тільки паспорт і все. Ніяких там більше посвідчень, ніяких довідок. Проте є нюанс. Як і всі, хто голосуватиме за межами свого виборчого округу, Лариса Сидоренко отримує лише один бюлетень зі списками партій. Обрати депутата-мажоритарника закон її не дозволяє. За 5 років Верховна Рада так і не встигла змінити у виборчому законодавстві підхід до реєстрації місця проживання. Тому донька Лариси, яка після закінчення навчання у виші втратила прописку, на виборчу дільницю 21 липня не прийде. Таких історій випускників вишів з числа внутрішньопереміщених осіб чимало. У числі тих, хто опинився за бортом, і ті, хто до війни мав лише тимчасову реєстрацію в нині окупованих регіонах, і переселенці, що недавно досягли виборчого віку. За різними підрахунками, зі списків виборців з цих та інших причин випало більше мільйона українців. Город не залишився рівнодушним. Ми на круглому столі обговорювали такі казуси. І сесії городського ісполкома було направлено письмо в ЦИК, де були вказані на такі провали серйозні, нарушення конституційних прав. К сожалению, всіх 4 пунктів, які направлялися і які були вказані, ошибки і нестиковки на законодавчому рівні, виконано тільки один. Йдеться про відміну мотивації зміни місця голосування. Будь-який виборець отримав право без пояснень та зайвих папірців голосувати там, де йому зручно. Але правила прив'язки до прописки залишились. Без цього немає виборчої адреси, а відповідно немає прізвища в списках виборців і, власне, права голосу. Цей город став вже для нас рідним. Ми тут і працюємо, і живемо. У нас і женяться, і замуж виходять, і дітей рожають. Але, тим не менше, закон нас дуже сильно роз'єднює. Є вимушено-переміщені особи, а є громади міста Кривого Рога. Тетяна Васильєва, Денис Пляц, Олексій Правицький. Цей день.
У міськрайонному центрі зайнятості відбулося засідання круглого столу з представниками найбільшого в Україні гірничо-металургійного підприємства «Арселор-Мітал Кривий Іг». Метою обговорення стало погодження плану спільних дій керівництва компанії та центру зайнятості з підбору кваліфікованих кадрів на вакантні робочі місця. Детальніше про це у наступному сюжеті. «Арселор-Мітал Кривий Ріг» – найбільший роботодавець у Кривому Розі та всьому регіоні. Підприємство забезпечує 29 тисяч робочих місць з урахуванням дочірніх підприємств та підрядників. Під час круглого столу обговорили й успішний проект тимчасового працевлаштування школярів під час літніх канікул. Цього року можливістю такої літньої практики скористаються 200 школярів та студентів Кривого Рогу, яких обрали з-поміж 600 отриманих звернень. Мы не первый год сотрудничаем с коллегами, и когда-то инициатива о привлечении студентов и школьников на период летних каникул превратилась сегодня в масштабный проект. И в этом году порядка 200 детей смогут получить свою первую трудовую книжку и свой трудовой опыт на базе нашей компании «ArcelorMittal Кривой Рог». Мы создали для них все условия для того, чтобы их впечатления о будущей работе были самыми яркими. Комплектація кадрів для великих підприємств міста і регіону – спільне завдання роботодавців і Державної служби зайнятості. На думку фахівців, ефективності можна досягти завдяки системній взаємодії Центру зайнятості і представників кадрових служб компаній. Це є певним наслідком попередніх домовленостей щодо проведення спільних заходів, пов'язаних з працевлаштуванням мешканців нашого міста, з профорієнтацією молоді, з метою для того, щоб залучити наших громадян працювати і жити в Україні, працювати в нашому місті. За результатами зустрічі учасники круглого столу підписали угоду про співпрацю між «ArcelorMittal Кривий Ріг» і Криворізьким міськрайонним центром зайнятості. Домовленість передбачає чіткі принципи спільної діяльності, які допоможуть криворіжцям працевлаштуватися на підприємство, а найбільшому в регіоні роботодавцю швидше знайти нові кадри і закрити наявні вакансії. Людмила Васюта, Владислав Талалай. Цей день. Для криворізьких підприємців червень проходить під знаком захисту прав споживачів. Зміни в законодавстві у цій сфері суб'єкти господарювання обговорюють під час інформаційних зустрічей. Малий та середній бізнес у місті представлений потужним сектором оптової та роздрібної торгівлі і закладами громадського харчування. Та не усі підприємці, що працюють у цьому секторі, повністю дотримуються правил торгівлі. Про це свідчать і скарги криворіжців, і рейди, які проводять фахівці міського відділу з питань захисту прав споживачів. Серед порушень – торгівля без сертифікатів, відсутність маркування продукції, контрольно-вимірювальних приладів та розрахункових документів. Ці недоліки – результат необізнаності підприємців про вимоги чинного законодавства, кажуть учасники контрольних рейдів. Аби виправити ситуацію, організували для підприємців серію інформаційних зустрічей. На одній з таких у Довгинцівському районі говорили про нові вимоги щодо ведення бізнесу. Работаешь в торговле, вообще в каком-нибудь предпринимательстве, надо знать законы. Поэтому семинары как бы должны помогать. Нові вимоги, серед іншого, висуває закон про державний контроль і дотримання законодавства про харчові продукти. Ми сьогодні говоримо про те, що є, наприклад, уніфіковані акти перевірок Держпродспоживслужби, вони розроблені, вони є на офіційному сайті, є перечень питань, які підлежать перевірці, і можна цей акт відкрити, подивитися і самоконтроль, перевірити себе. А якщо буде самоконтроль, це буде успішний, як говориться, бізнес і гарантія соблюдення прав потребителів. Такі зустрічі проходять у кожному районі. В металургійному зібрання влаштували на оптовому ринку по вулиці Вокзальній. Тут же визначили проблемні моменти. Контрольні ваги знайти на ринку покупцеві самостійно не під силу, відсутні будь-які вказівники. Та й шукати саме ці ваги сенсу ніякого. Вони не працюють. Розрахункові квитанції – ще одна тема. Заповнені неправильно, та й форма чеку не відповідає вимогам. Підприємці обіцяють, роботу над помилками проведуть невідкладно. Мы должны быть вооружены, мы должны знать все, что должно быть у нас в наличии, документы, как нам с покупателями обращаться. Мы приходим на каждое собрание, вникаем, слушаем и стараемся делать, чтобы у нас все было как положено. Фахівці служби захисту прав споживачів підтримують таку зацікавленість, бо ж переконані, обізнаність підприємців з правилами торгівлі зведе на нівець конфліктні ситуації з покупцями та непорозуміння з контролюючими органами. Євген Клусовський, Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день. Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Єгері дітям. Це щось вроді екскурсії, яка совміщена з розвлекательними мероприятиями для дітей. У товаристві єгерів на лоні природи діти дізнаються більше про живий світ навколо. Занурення у світ фольклору. Автентична пісня, вона відкриває, хто такі українці
і що таке Україна, яка була. Народний ансамбль з Кіровоградщини «Ексампея» з успіхом виступив на криворізькій сцені. Поринути у зелений світ лісу, дізнатися більше про тварин, навчитися безпечно розводити вогнище та власноруч готувати солонці для лісових мешканців. Такий цікавий літній день провели юні натуралісти. Спеціально для дітей криворізькі єгері заснували проект, який допоможе більше дізнатися про світ навколо і природу свого краю. У товаристві єгерів училися новому і наші кореспонденти. Ідея створити навчальну програму для дітей у громаді місцевих єгерів зріла давно. Позичивши досвід у львівських колег, задумане вдалося втілити. Андрій Абін розробив програму екскурсії, власноруч підготував необхідне обладнання, за свій кошт роздрукував навчальні плакати. Не обійшлося й без допомоги волонтерів та друзів у соцмережах. Это что-то вроде экскурсии, которая совмещена с развлекательными мероприятиями для детей. Дети у нас будут это в 7-8 лет возраст. Цель познакомить детей с природой как можно ближе, рассказать им о фауне, которая здесь обитает, вот. Ну и, конечно же, сделать это так, чтобы им было интересно. Цей екологічний проєкт доводить, що мисливці – це не просто люди, що полюють на тварин. У них свої обов'язки з підтримки здоров'я екосистеми. Як єгерська служба, ми займаємося наведенням порядку в угодях, підправляємо кормушки, встановлюємо нові, вони будуть використовуватися зимою, наприклад, там, для фазанів, для копитних, якщо у кого вони водяться. Зараз встановлюються також солонці. Це теж такі кормушки, в яких млекопитаючі можуть поповнити запас мікроелементів. Судячи з емоцій на дитячих обличчях, робити солонці власноруч дуже цікаво. Так само захоплююче дізнатися про те, як розуміють одне одного качки, як врахувати напрямок вітру, коли кидаєш дротики, як діяти, якщо раптом зустрів дикого звіра. Спілкування з єгерем вийшло змістовним. Я багато знала про животних. Мені більше всього сьогодні подобалось бросати дротики. Я тепер знаю, що змій трогати не можна. Позитивні емоції отримали не тільки діти, батьки теж задоволені, адже канікули проходять з користю. Це дуже полезні речі, походи такі, мероприятия, де діти узнають багато об окружающей среде, общаються між собою, здружуються. Це все как бы і положительно, і обучающе, познавательно для діток. Найактивнішим учасникам дісталися солодкі призи, а всім на згадку – календар від єгеря. Олена Мухіна, Борис Торохтій, «Цей день». Усім відомий дитячий герой Криворіжгазу Супергаз розширює коло друзів. Упродовж навчального року він частенько бував на шкільних уроках. Тепер же вирушає до пришкільних літніх таборів. Там він теж розповідатиме різні цікаві історії про поводження з газом і не даватиме шансу своїм маленьким друзям сумувати, переконують у Криворіжгазі. Одним із перших приймали Супергаза у гостях діти з 9-ї школи-інтернату. Дитячий улюбленець «Супергаз» сьогодні поспілкувався з вихованцями літнього корпусу школи-інтернату номер 9, який завжди весело та цікаво розповідав про важливе. Цим літом наш герой вийшов за пределы школьних класів і зустрічається з дітьми в школьних лагерях. Таким образом, ми продовжуємо розказувати о безпечності використання газу в быту і на літніх канікулах. Ведь именно в это время многие дети остаются дома одни. Інтерактивні лекції для дітей від Криворіжгазу проводяться вже другий рік. За цей час Супергаз встиг обійти понад півсотні навчальних закладів. Допитлива малеча і влітку не залишає супергероя без питань. Що таке газ, чим він небезпечний та найголовніше, що робити, якщо раптом стався витік газу у квартирі? З багажем таких відповідей діти вже готові ділитися з однолітками. Якщо чуєш запах газу, то викликай 104. Ми знали, що не можна балуватися газом. А если ты уже побаловался, то надо выбежать, сказать взрослым соседям, потом позвонить 104 и открыть окна. И не включать электрические приборы, чтобы там случайно не взорвалось. У планах Супергаза на літо ще чимало зустрічей з дітьми, веселих та пізнавальних інтерактивів у пришкільних таборах. Євген Клусовський, Микита Шевченко. Цей день. Реєстрація місця проживання у гуртожитках – це не проблема теоретично, проте на практиці бувають спірні питання, пояснюють спеціалісти. А тому нагадують криворіжці моменти процедури реєстрації родичів у кімнаті гуртожитку разом із наймачем житлового приміщення. З таким питанням, кажуть фахівці, люди звертаються до відділів реєстрації місця проживання найчастіше. Ордер на вселення в житлове приміщення дійсний протягом 30 днів.
Одночасно з ордером подаються паспорти всіх членів сім'ї, включених до ордера. Мешканці гуртожитка мають право вселити своїх неповнолітніх дітей без згоди наймача. А дружину або чоловіка дітей, які досягли 18 років, а також батьків, за згодою всіх зареєстрованих осіб. Мешканець гуртожитку, отримавши ордер, може доручити в установленому законодавством порядку подати заяву про реєстрацію або зняття з реєстрації місця проживання уповноваженій посадовій особі гуртожитку. Вік творчості не завада. У Кривому Розі нова традиція. Представники Сексаганської організації Товариства Червоного Хреста, активне жіноцтво з різних районів міста організували захід «Сучасна супербабуся». Підтримав ініціативу творчих землячок нардеп Андрій Гальченко. 15 жінок золотого віку в Палаці культури Сексагань доводили – вони сучасні і справді супер. Немає прегради віку. Золотий вік – це дуже хороший вік. Люди, які звільнені від роботи, мають час присвятити себе своїм хобі. А хобі у цих жінок виключно красиві. Інтер'єрні текстильні ляльки, вишиті картини, карвінг, мистецтво різьби на овочах. Криворізькі майстрині золотого віку центрально-міського, Саксаганського та Догинцівського районів представили свої витвори на огляд усіх зацікавлених. Займаюся вишивкою хрестом. Займаюся вже більше як 20 років. Ну, благодаря своїй мамі, ну, вона вишивала в нас гладдю. Є картини, які по 3 роки вишиваю. Я займаюся виготовленням кукол інтер'єрних текстильних вже кілька років. Мені це подобається, це для душі робота. Ця робота дуже увлекательна. Коли її починаєш робити з нуля, я покупаю матеріали. Повністю все, роблю викройки, потім роблю набивку кукол, потім я їх збираю, розрисовую їм лицо, клеєм реснички, волосся прикріпляємо, ще відповідний наряд. Займаюся я з раннього віку цими роботами, вишивкою, в'язанням, шиттям. Ну, вдохновляє мене красота. Підтримка творчих земляків – одна із добрих криворізьких традицій. Цей конкурс відбувся у межах програми «Марафон добра» народного депутата України Андрія Гальченка. Така традиція, вона завжди підтримується, особливо така ініціатива, як проведення конкурсу такого нестандартного, як в Кривому Розі «Супербабушка», звісно, вона не могла пройти мимо внимания народного депутата. Для чого такі конкурси? Ну, мені кажеться, що це, во-первых, немножечко соціалізувати наших женщин, наших мам, бабушек, которые находятся сейчас уже в определенном таком красивом золотом возрасте, чтобы они не терялись от жизни, чтобы они могли показать свои таланты. Портрети сучасних бабусь. У цій частині заходу уся увага була учасницям, які мають значний досвід роботи в громадських організаціях. Їм є про що згадати і чим поділитися. Так само, як і представницям клубів Саксаганського і металургійного районів «Мудра людина» і «Троянда», а також організації ветеранів Центрального міського району. 15 криворізьких супербабусь довели – золота середина життя – це час для справ, які осявають душу. Яна Чоботаренко, Валерія Косигіна, «Цей день». Від традицій до сучасного образотворення. У Кривому Розі зібралось близько 500 учасників 3-го всеукраїнського конкурсу «Витинанки». Конкурсанти не лише змагалися. У ході семінару фахівці з образотворчого, декоративно-ужиткового мистецтва та дизайну обговорили проблеми початкової мистецької освіти. У складі журі конкурсу були знані майстри з України та за кордону. Я вельми рада бачити усіх своїх сябров, хлопців і дівчат, вразальщиків з папери. І на угол я вельми люблю Україну, тому що це родна така земля для мене, і навіть мова, і вона вельми подобна, і я можу без перекладчика, ну, розуміти, амаль усе. По розмаху, по кількості учасників конкурсу, по каталогу, по докладам, которые планируется сделать, это, конечно, ну, огромная работа организаторов. И я очень надеюсь, что будет очень содержательное пребывание здесь. Постараемся быть объективными, честными, справедливыми. Это, взагалі, то миссия жюри. И эта миссия достаточно складна. Варто відмітити, что роботи зросли в якості, не лише в кількості.
Ексампея – народний фольклорний ансамбль з Кіровоградщини, що стрімко завоював популярність. За 7 років із сільського будинку культури гурт перемістився на сцени найвідоміших всеукраїнських фестивалів. Стиль Ексампеї нині впізнаваний і далеко за межами країни. Концерт цього гурту став окрасою 9-го всеукраїнського фестивалю народної творчості «Червона калина», який пройшов у Кривому Розі. Театр Шевченка зібрав повен зал палких поціновувачів народної автентики. Серед них була і наша Олена Мухіна. Концерти «Ексампея» – це занурення в автентичний світ фольклору, кажуть шанувальники оригінального гурту. Адже в репертуарі пісні віками співані в українських селах. Їх учасники ансамблю збирають під час експедицій. А для того, щоб такі цінні народні перлини змогла оцінити молодь, пісні обрамляють сучасне аранжування. Збереження фольклору учасники «Ексампеї» вважають своєю місією. Кажуть, це основа української ідентичності. Хто такі українці? Оце питання, яке навіть сьогодні стоїть більш за все. Хто такі українці? От автентична пісня, вона відкриває, хто такі українці і що таке Україна, яка була не сьогоднішня, яку строїть там державний, але яка от етноособистість України. Це ідентичність, це строїть державу. Є в ансамблю й медійний проєкт. У ньому, окрім музикантів та солістів, журналісти, оператори і фотографи. Назвали проєкт «Баба Єлька» за ім'ям бабусі однієї з учасниць гурту. Світлана Буланова каже, це від бабці, у неї така пристрасна любов до рідної пісні. Учасники проєкту прагнуть зібрати якомога більше автентичних пісень, записати їх та через медіа донести до молоді, аби та продовжила вервичку життя народної пісні. Щоб дитина могла в вільному доступі, навіть варіант клік мишкою, відкрити цю пісню, послухати її. А потім, коли вони вже виростуть, вони захочуть, зроблять інтерпретації свої цих пісень, або їх будуть співати так, як співали баби. Але ми нитка, ми повинні це зафіксувати і передати. Тому наш проєкт, він і експедиційний, і просвітницький, і медійний, і культурний для молоді, для дітей. Долучитись до світу Ексампеї криворіжці мали нагоду на фестивалі «Червона калина». Оригінальне поєднання старовинних пісень та сучасної музики одразу знайшло гарячих прихильників. Сюрпризом для поціновувачів став спільний виступ гурту з народною артисткою України Оксаною Пекун. А потім співали разом. Любов до народного об'єднала присутніх у залі театру Шевченка в тісне майже родинне коло. Олена Мухіна, Валерія Косигіна. «Цей день». Таким був останній сюжет випуску «Свіжа порція новин» в ефірі «Рудани» завтра у звичній порі. Бережіть себе!